Не пройшло й тижня з дня відставки Олексія Каспрука, як у місті відновили ремонт доріг. Ну, не сам собою, просто за роботу взялись Володимир Бешлей і секретар міської ради Василь Продан. Виявляється, так можна. Виявляється, якщо є бажання, то знаходять можливість. Роздовбану вулицю Руську закатали асфальтом всього за кілька днів. Вже зараз по вулиці можна ходити, і зовсім скоро вулицею будуть їздити. Завершиться проклятий рік ізоляції гравітону від решти чернівців. Десятки тисяч мешканців зможуть нормально добиратись на роботу. Хороший піар перед виборами? Ідеальний. Так би кожен чиновник піарився на своїй посаді, і за кілька років ми не впізнаємо рідне місто. Слава Богу, що в Чернівцях ще залишились політики, в яких є голова, руки і розуміння того, що чернівчани за бездіяльність не голосують. Городяни голосують за конкретні справи, і от вони, їх можна побачити і відчути колесами і ногами. Жаль, що тримаючи владу за 6 років, так жодного разу не пропіарився колишній мер Каспрук. А міг же. Була влада, в бюджеті були гроші, був свій прем'єр-міністр і навіть міністр інфраструктури. За шестилітку мерства Каспрука Чернівці можна було зруйнувати і збудувати наново, як у казках «Тисячі та однієї ночі». Але цього не сталося. Тисячу і одну ніч місто спало. Спав Каспрук, спали його підлеглі, міністри і депутати. Чернівці провалювались, тонули, обсипались, до столиці Буковини замітало наземні, повітряні шляхи і залізні дороги. Ми спали і снили наше світле європейське минуле. І ледь не проспали наш завтрашній день.